Пока только Нарти, Влора, Кикеркоров, Дима Селянский, хочет, будто я Киркоров. Арбенина прогнала с голоса Украины. Приехали на дому, включил магнитофон, а там... Про культуру вам заспіваємо, тему ми у ній не розкриваємо. Якщо нас буде судить сімінець, в нашій команді настане капець. Чи є це пирожне? Чи є це пирожне? Чи є це пирожне? Це сірожене, сірожене, пирожене, сірожене, пирожене. Пісню заспіваємо про кожного у групу казак і його запрошено. Там він буде жити і смугленьким Сергієм. Тепер у нас в команді дійсно є геї. Чи є це пирожне? Чи є це пирожне? Чи є це пирожне? Це сірожене, сірожене, пирожене, сірожене, пирожене. На весні сидять на дієтах дівчата, ходять до спортзали, щоб жири поганяти. Їсти калорійне їм усім заборонено. Та на річці я знайшла щось глазуроване. Чи є це пирожне? Чи є це пирожне? Чи є це пирожне? Це сірожене, сірожене, пирожене, сірожене, пирожене. Дикі поети в гробах вращаються, а тиква рощіння земля нагрівається, і апокаліпсис уже наступає, тому же група тік, та куди не співає? Чи є це пирожне? Чи є це пирожне? Чи є це пирожне? Це сірожене, сірожене, пирожене, сірожене, пирожене. Собственно, чи це було пирожене, ми узнаємо буквально сейчас. После того, как я представлю команду, это я уже представил, хочу представить, дорогие друзья, вам всем членов нашего сегодняшнего жюри, нашей судейской бригады. Итак, дорогие